Речені шили посох,
зілля до сімейного життя. З радістю і захопленням Тарас Григорович сповіщає в одному листі. Поберемося ми після покрови. От таке-то скоїлося. Несподівано я до тебе приїду в гості з жінкою, сиротою і наймичкою. Сказано, коли чоловік чого добре шукає, то й найде. Так і зо мною трапилося. Аж раптом розрив. Шевченко, несподівано прийшовши додому, застав Лекеру в обіймах вчителя. У вересні 1860 року до Шевченка зайшов його давній приятель. На мольберті лежав портрет Лекерії. Його розглядав Тарас. Потім він нервово схопив цей портрет і кинув під стіл. При цьому сказав: чи не спробувати ще раз? Останнє. Не довелося скріпачкою з мужичкою, може поталанить з паночкою? Тільки що паночка. А далі, зітхнувши, тяжка клята самотність, вона мене з світа зжене. Заповітна мрія стала нездійсненною, як сон. Лише біль і смуток за втраченими ілюзіями. Ось так скінчився останній в житті Шевченка роман. Хоча романом його назвати важко. Так, коротке і сумне оповідання під назвою «Поет і проза». А що ж Лекера? В 1904 році після смерті чоловіка п'яниці, залишивши дітей в Петербурзі, вона приїжджає до Камерова і кожен день приходить на могилу Шевченка. У книзі відгуків на меморіалі зробила пронизливий запис: «Приїхала твоя Лекера, твоя любимая, мой друг. Посмотри на меня, как я каюсь». Біля 10 років, майже до своєї смерті, в 1917-му, Полусмак жила в Каневі, приходила в траурі на Тарасову гору, роздавала гостинці дітям. Її і називали Тарасова наречена.